В останній зимовий день 2017 року в Україні сталося більше півсотні дорожньо-транспортних пригод. Про це повідомляє офіційний сайт Управління безпеки дорожнього руху. В результаті аварії загинуло четверо людей, 59 дістали поранення. Протягом лютого у ДТП потрапляли і уманчани. Одна з найбільш резонансних подій сталася 19 лютого на перехресті вулиць Незалежності та Успенської. 19 лютого. На перехресті вулиці Незалежності Успенська відбулося зіткнення двох автомобілів, а саме легкового автомобілю «Opel Vectra» та карети швидкої допомоги, яка рухалася за викликом. В результаті зіткнення постраждало п'ятеро осіб, які були госпіталізовані до Уманської міської лікарні для надання допомоги та оцінення їхнього стану здоров'я. Наступного дня на вулиці Енергетичній сталася ще одна дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої загинула жінка-пішохід. Наступна дорожньо-транспортна пригода відбулася 20 лютого, близько 5 години ранку, біля будинку по вулиці Енергетичній, 9. Автомобіль ВАЗ-21099 під керуванням місцевого жителя не впорався з керуванням та допустив виїзд на тротуар. У цей час по тротуару рухалася жінка-пішохід. В результаті дорожньо-транспортної пригоди пішохід від отриманих тілесних ушкоджень загинула в кареті швидкої медичної допомоги. І ще одне смертельне ДТП було зареєстровано на автошляху Київ-Одеса. З виїздом на місце події слідчо-оперативної групи відділу було з'ясовано, що водій автобуса «Неоплан» на 206-му кілометрі автодороги Київ-Одеса допустив наїзд на невідому особу чоловічої статі, яка переходила дану автодорогу в нестановленому місці. В результаті дорожньо-транспортної пригоди потерпілий від отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці події. Лише уявіть, що минулого року у ДТП загинуло 3187 людей. Більше 32 тисяч отримали каліцтва та тілесні ушкодження. Через автоаварії наша країна несе невиправні людські втрати. Тому, сідаючи за кермо, пам'ятаймо, безпека дорожнього руху залежить в першу чергу від кожного з нас.